Всім привіт! Сьогодні наш перший день на цьому чарівному острові Санторіні. Ми з Надією, з Машею. І зараз в нас 12:37 і ми нарешті зібралися на сніданок. Підемо в дуже класне місце з гарним краєвидом, тож stay tuned. Дуже класно, що декілька днів ми живемо прямо в центрі Ії. Ми думали, що місто називається Оя, але трансфер-таксист нам вчора сказав, що це таки Ія. І це ось Оне читається. У нас віла прямо в центрі, в самому центрі, і це дуже класно. Але звідси ми поїдемо через декілька днів, тож поки ми гуляємо та насолоджуємось. Ми зараз йдемо на сніданок до Флори. І просто зараз буде перше враження. Oh my god. Ми знайшли дуже класне місце з таким ось видом. Називається Флора. Ми не встигли на сніданок, бо сніданку до 12:30, тож ми вирішили замовити грецьку їжу, яку ми вже, як бачите, з'їли. Тут була grilled feta, дуже смачна. Грецький салат, звісно, ми теж з'їли, вже забрали на тарілку. І оце, я не пам'ятаю, що це, але це грецькі мідболи з картоповичі. Аня, коротше, дочекалася, поки ми усе це з'їмо, щоб показати вам просто брудні тарілочки. Ми просто насолоджувалися моментом. Взяли ще вина Санторіні. Мы зашли в такое место Луна. Купили айс-матч за 9 евро. Сейчас мы узнаем мнение, вкусно ли матча за 9 евро. По цвету она немножечко сероватая, я бы сказала. Надя, ну давай на счет 3. 1, 2, 3. Я чувствую вкус молока только. Ну да. Ну, типа... Прислали 9 евро. Да. Зато у нас теперь есть что попить. Зараз покажемо вам інстаграмну локацію, куди йдуть усі туристи. Але тут дуже багато людей, і всі фотографуються з цим видом. Але якщо завернути сюди, тут немає Blue Domes, але так само дуже-дуже гарно, і тут зазвичай взагалі немає людей. Ми прийшли віллу, і зараз у нас буде перегляд фото в такому місці. Це наш дворик. І це прямо в центрі Ої. Тут не дуже багато народу. Тут такий як закоулочок. Нагадує, як дача, я б так сказала. Та-так. Аня, і ти тут? Давай тобі покажу нашу віллу. І так, це наша вілла. Вона знаходиться, ну, як на мене, у самому центрі Ої. І що цікаво, що ви просто відкриваєте отак двері, і ви вже на оцій вузенькій вуличці з сувенірними лавками. Це наша кухня-вітальня. Оце щось типу шафи, я так розумію. Дівчата, це халатики, да? Чи ні? Чи ні? Окей. Малесенька ванна. Перший раз дивлюсь, до речі, разом з вами. Раніше не бачила. Така душова кабіна. Гель. Шампунь. Все чікі-пукі, до речі, дуже чисто. Це наша перша малюсенька спальня. Єдине, в чому я бачу тут дуже велику проблему, це те, що тут нема провітрювання і тут прям дуже важко дихати. Треба спати з відкритими дверями. Пішли на другий поверх. Я сюди теж ще не ходила. Такі у нас тут спочатку сходи. Ну тут вже легше дихається. Думаю, ми з дівчатами тут будемо сьогодні спати втрьох, походу. Ну тут, типа, chill vibe, прикольно. І, до речі, класний в'ю на перший поверх. Можна робити фенсі фоточки. Якась модна подушка з оком. Всім пока! Ми
вирішили прийти подивитися на сансет. Він о 19:30. І ми не знали, що буде просто настільки багато народу. Просто та кількість, яка була в день, це взагалі не зрівняється з тим, скільки зараз. Ми от зараз спускаємось, і таке враження, що ці сходи вони не закінчуються. Ми намагаємося дійти отуди, і нам Google Maps показав, що йти всього лише 10 хвилин. Мені здається, ми вже йдемо десь 20. І як ви бачите, взагалі туристів нікого немає. Просто через те, що тут дуже незручні сходи. І мені здається, що просто туди ніхто не доходить. Але там є рибна таверня, в ній 4000 відгуків на Google картах. І нам сказав офіціант, там де ми снідали, що там найкращі морепродукти взагалі в світі. От, тож ми йдемо, будемо пробувати. Мені здається, вже сансет закінчиться, і ми все ще будемо йти. До речі, тут дуже багато ходить осликів. Коротше, це не ослики, це мули, гібрид від схрещення коня та віслюка. І ось така от ситуація від них залишається, причому всюди. Просто нам тепер зрозуміло, чому тут взагалі немає людей, бо тут мінне поле, інакше і не скажеш, і сморід відповідний. Мені дуже подобається ці таблички, бачите, отам. Ці падаючі камні. Клас! Що може бути краще, ніж ці сходи? Фантастично. Це єдиний шлях, як дійти туди. І ми все ще йдемо. І нікого немає. Тут дуже-дуже неймовірно. Ми нарешті спустилися, ми зайшли в такий гарний ресторан на березі моря. Називається «Базаль». Постійна рубрика «Пусті тарілки». Але було дуже смачно. Ми їли талятеля з крабом. Отут був звичайний октопус. І ще ми їли тако з креветками. Було дуже-дуже смачно. Надя, як тобі сервіс? Просто найвищий рівень. Поспілкувались, запитали, як справи, розказали якісь жарти, взагалі просто ще й помічник до офіціанта є. І все розклали, і пасту нам розклали, перемішали. Просто кіде. Ми були ще в сусідньому ресторані, в якому набагато більше відгуків, і він типу тут старий, класний. Але якщо чесно, мені не сподобався та сервіс. І тому ми попили у них води і пішли. Офіціант був непривітний. Він просто начебто заставив нас сісти. Він не постарався нічого для цього зробити. Просто він тиснув на нас. Мені не сподобалось. Він дуже токсичний. Дуже. Токсичний. Don't lie. Don't recommend. Дуже гарний понеділок, такий добрий, класний вечір, спокійний вечір. Треба дарувати щастя, дарувати посмішки всім. Добро, воно повинно бути із середини, і щастя теж. І от я зараз відчуваю повністю щастя. Друзі, посміхайтеся частіше, посміхайтеся. Я бажаю вам всім відчувати легкість, відчувати життя slow living, пити вино десь на березі моря, поряд з яхтами, круїзами. От цього я вам бажаю, друзі. За вас. Амінь. Амінь. Модные виллы с бассейнами и виды на которые ты спускаешься, ты их все видишь, эти шикарные дома дорогие, там никого нет. Вот вообще. Да, там пусто вообще. Нет, сейчас high season даже здесь. Там просто нет Нет людей, бассейны набраны, не свет живет. горит. Мы были и утром там, и на сансете, и вечером просто пусто, абсолютно. То есть это не private, это для аренды? Да. Ну, на несколько людей, да? Это не то, Да, что там... да. Не-не-не, тут private, скорее всего, вообще нету, судя по тому, что мы видели. Это все для аренды, и все можно забукать только очень-очень дорого. Да, поэтому там никого нет.
Но, и вот я тоже думала, что я умная, мы поедем в сентябре, потом мы когда стали смотреть обзоры на Санторини, все стали говорить, что в сентябре очень crowded. Самое то. Да, что самое то. Нам когда брошюры эта вилла скинула про лодочки и так далее, вот эти вот промежуток, в котором мы находимся, это high season, где много туристов, все немножко дороже. Сьогодні у нас другий день. Ми вже з дівчатами заселились у нашу другу віллу. До нас приїхала Даша. І ми зараз не в самій Ої, а в містечку побіля Фіре. Це наша вілла. Зараз буде невеличкий рум-тур. Так, ми заходимо. Тут в нас повноцінна кухня. Тут ванна кімната в таких блакитних тонах. Потім у нас 2 спальні. Там одна спальня і ось у нас друга. Але найцікавіша частина тут – це те, що звідси вихід на басейн. І ось там море. Біля нас є пляж. До речі, дуже класний пляж, а ми жодного разу туди не ходили. Ми приїхали на біч-клаб Форцеван. Він знаходиться на Періволос Біч. Це на південній частині Санторіні. Тут дуже гарно. Мені дуже подобається оцей санбед, дошки для серфінгу. І що цікавого, тут це вулканічний пісок, який тут чорний. До речі, вода дуже прохолодна. Такий тут пляж. Просто як я тащусь від цих ліжечок. Вони такі блакитні і розмальовані. Дуже гарний. Дуже прикольні в них парасольки. Вони такі як в'язані. І світло пробивається на ніжки. Взагалі дуже багато тут є біч-клабів. Ми запитували в таксиста, ми дивилися в тіктоці. І саме на південній частині, в цьому Періволос Біч, в мене збережено десь 10 біч-клабів. Але саме тут концентрація усіх цих місць, де люди купаються, відпочивають. Ми замовили цацики. Цаціки – це традиційний грецький холодний соус закуска з йогурту, огірка, часнику та оливкової олії, який також може містити кріп, м'яту або лимонний сік. Цацики зі свининою і грецький салат. І зараз нам ще прийде мусака. Ми прийшли в Пелікан кафе, і що прикольно, тут дуже багато зелені. Лінгвіні з морепродуктами, рагу з баклажаном, крок-мадам і біла рибка. Смачно? Що прикольного, там співають пташки, і там справжні пташки. Зараз 10 вечора, ми вже прийшли зі всіх біч-клабів, з ресторану, ми також скупилися в супермаркеті. Отакий в нас вайб, ми сидимо, там на закуски, п'ємо вино, спілкуємось. Це наша вілла, там вхід до однієї з нашої спалень. Тут в нас басейн і місяць. Басейн, до речі, дуже холодний, і чому ми не сидимо там, бо все в пилюці. За день дуже багато намело, і перед тим, як сідати, треба це протирати. От, але дуже гарний краєвид тут. Все так підсвічується. І отак все виглядає. Тут у нас сніданок. Ага, Фіра тут.
Що ми побачили пташку, і вона дуже ручна, вона напала на нас. Я не уверена. Офігеть. Может он нормально? Мені кажется, що ми вирішили її покормити, бо нам розповідала хазяйка, що якусь пташку вона спасла з гнізда, відкормила, і тепер ця пташка прилітає, щоб ми не боялися. Але ми не впевнені, чи це ця пташка. Ми принесли їду. Блин, у него что-то... Может, он просил помощи? У него червячок клюв. Я ж не знала, что он прям настолько... Нашли Питу. Там Пита сзади еще тебя. У нас отакий тут гарний оазис. Тут у нас басейн. Ми ще в ньому не плавали, але плануємо сьогодні відпочивати тут. Ну, Аня в тени мне не нравится. Ну, классно, когда она зонтик открывает, но она прям темная. Вы можете поговорить. Так как-то уже не хочет говорить. Именно сейчас Справочки, да? Ой, фу, Дискорд открыла, фу. Закрываем. Раз, два, три. Я уже снимаю, все заря. На Санторіні є два найвідоміших пляжі: це червоний пляж і білий пляж. Вони знаходяться дуже поруч, і ми вирішили, окей, ми відвідаємо їх зараз. Поки ми йшли до червоного пляжу, ми зустріли місцевого, і він такий: там поруч є такий класний пляж, вам треба його відвідати. Ми прийшли звідти. Ми були на нудистському пляжі. Випадково. Ми не знали. Ми прийшли. Ми були фріками на нудистському пляжі, тому що ми купались в купальниках. H2O. Просто додай води. От. Тому сьогодні день дуже цікавих історій. Дорога на White Beach. Надеемся, что на White Beach. Пока просто бич. Бачите оцю стежку? Оце Google карти нам сказали йти по ній, щоб дістатись до White Beach. Google карти чисто I know the route. І тут у нас півники бігають, там ще павліни. Это павлины. Их много. Он упал. Ферма. Офигеть. Ну, ось вам і стежка на White Beach. Як ми потім дізналися, до нього можна дістатися лише водним таксі. Ми з дівчатами зробили просто неймовірні фотографії з цими краєвидами. Это как раз таки то видео, где обратная сторона поездки. Ну а потім ввечері ми поїхали до містечка Фіри. Ми гуляли вуличками, заходили в місцеві крамнички, також ми зустріли закат сонця. Ну, і просто насолоджувались моментом.
Сьогодні в нас кава з корицею. Ми поїхали за кавою фірою. Їдемо вже зараз назад з Машею. Ми вже поснідали. В нас ранок був дуже насичений. В мене зранку був стретчинг. Після цього мене забрала Маша, ми поїхали до магазину. В магазин ми їдемо в містечко Фіра, він поблизу нас. На машині їхати десь 5-10 хвилин. Через 1,5 години ми приїхали, щось нас довго не було. Я не знаю навіть чому, ми дуже довго шукали паркінг. И девчата нам зробили дуже смачний сніданок. Пошли в супермаркет, сходили в супермаркет. Оставили вещи в машине, пошли в другую кофейню. Кстати, мы сегодня были в другой кофейне, там Аня нашла рядом. Постояли в кофейне, заказали кофе, нам всем сделали кофе, взяли кофе, вернулись к машине и приехали. І зараз ми плануємо трошечки посидіти, почилити біля басейну. Погода в нас 27 градусів, і в нас в планах був хайкінг від Фіри до Ії. Хайкінг займає 1:47, показують Google карти, але це, звісно, без зупинок, без туалету, без поїсти. Коротше, ми не дуже знаємо, як це краще нам умістити весь день, бо в нас машина. І Фіра до Ії, машина їхати хвилин 15, і ми не розуміємо, де її залишити. Якщо ми залишимо у Фірі, то коли ми дійдемо до Ії, нам треба назад іти якось до Фіри, іти 2 години. І ми думали взяти автобус, бо ми погуглили, наче є автобус, бо є автобусні зупинки, це якось логічно, правильно. 2-3 євро автобус, він їде 20 хвилин. Але проблема в тому, що зараз дуже спекотно, і ми не знаємо, коли нам краще вийти, звідки нам краще почати, чи краще нам просто піти пішки назад. Блін, як же все-таки кайфово, що скільки б ми тут не були, людей, взагалі немає. Весь цей басейн, він весь наш. Там можна побачити пташок, які п'ють воду з басейну. Ось він там сидить і купається. А от там є дерево, десь там, де дуже багато ворон. Я не знаю, чи там в них гніздо, чи просто їм воно подобається. В них там місце зустрічі. А оце прилетіла та сама ворона, яка напала на Надю. І можна її покормити. Ми дізналися, що хлібом її краще не кормити, взагалі всіх пташок. Вона дуже міцна, я не дуже вивчити неї підходити. У мене немає їжі, в мене є тільки кава, так як сьогодні. Кава з корицею. Ну я же его взяла, все, вот, на этом сезон закончим и... ты же не пойдешь больше купаться? Привет! А що ти її хочеш дати? Не знаю, думала бубочку голубики. Будет она ее есть. Пути-пути! От що йому треба. Мясо? Они едят мясо? Даша! Ну, це ворони, дівчатки. О боже, он убежал, Даша! Там 3 ворони. Нам здається, що ота ворона, котра перша була зранку, розповіла усім іншим, що тут роздають безкоштовно колбасу. І я не проти їм дати ще більше цієї ковбаси, бо ми її не дуже їмо. У нас безліч є інших смаколиків. От там ще один. Мені здається, це сім'я. Ми їм давали таку шинку, і я розламала, щоб вони її між собою поділили якось, але вони кудись полетіли. Ми знову приїхали в місто Ія, бо Даша в ньому не була, коли ми тут жили перші 2 дні. Зараз ми приїхали на Сансет, на захід сонця. Гуляємо, дуже багато людей, саме тому, що зараз захід сонця. І це прям пік, час пік по всім вулицям, дуже багато людей. Тобто, коли ми були, вулиці всі були пусті. А зараз просто максимально забито. До речі, захід сонця буде десь через годинку. От ми якраз встигаємо, але, здається, там будуть дуже великі черги, тож подивимось. Просто кількість людей. Щоб ви розуміли, в Франції такого не буває.
Рішиш. Снимала так вокруг. А потом... Коротше, зараз на годинах 1:20. Все, що ми робили, це ми випили вина, поплавали в басейні годину тому з Надією. Надя, що ти скажеш? Яка твоя думка? Спочатку було холодно, потім стало краще. Бо ми знімали відео і ми зігрілись, бо ми плавали багато. І нам було весело. Тут Маша йде на каблуках в піжамі. Що ти скажеш з цього приводу? Ми виставили сторіс за декілька днів і почуваємося прекрасно. No comments. Найцікавіше це те, що нам завтра вставати о 7 ранку, а зараз вже 1:30. Але ми вирішили, що нам треба хайкінг, що нам треба кораблик. І все це вмістити в останній день, в п'ятницю. Бо коли ми ще сюди приїдемо? Ну, колись приїдемо, але, коротше, живемо наповну. Завтра буде emotional damage. В усіх його проявах. Сьогодні наш 5-й день у Санторіні. Зранку ми приїхали у Фіру, залишили там нашу машину і пішли за кавою. Потім ми сіли на автобус, щоб доїхати до Ії і розпочати наш хайкінг з Ії до Фіри. Дорога тривала близько 20 хвилин і, чесно кажучи, було дуже страшно. Автобус їхав досить швидко, по краю урвища, але види просто були неймовірні. Ми розпочали наш walking pass хайкінг від Ії до Фіри. До речі, дуже цікаве рішення для тротуарів. Замість того, щоб прокладати камінчики, там вкладати плитку, все, що вони роблять, вони просто малюють тротуар в блакитний колір. Виглядає це ось так. Это ж Ию видно, да? Ну да. Подождите, я думала Ия там. А это что? А я тогда? думаю, и там, Что ж и там, там? нет? Ну, что еще? Наверное, это все Это Ия. всё Мне Ия. кажется, там она просто заканчивается. Фініки, а це вже не Ія, це Фініки. Виглядає так само, як і Ія, так само, як і Фіра. Але, до речі, Фіра набагато більше і більш просторні вулиці. Просто снідати з таким краєвидом. Це просто мрія. 10 кілометрів нам до Фіри, і тут починається шлях. От з іншого боку, ти бронюєш собі готель, який тут розташований з таким краєвидом, але так само тут розпочинається маршрут на 10 кілометрів, і тут дуже багато туристів. Взагалі немає ніякої прайвасі. Всі ходять просто по головам, дивляться на тебе холом. Коротше, ми зараз проходили віллу. Сидить дівчина, я дивлюсь на неї, я не розумію, це Емма Вотсон чи ні. Я до сих пір не розумію, чи це була Емма Вотсон. Але після того, як ми зупинились, вона надягнула окуляри. Також я не знаю, чи була це вона, але прикольно. А чим мені подобається оце ось місце? Це те, що в Ії дуже багато магазинчиків, ресторанів, а тут взагалі нічого такого немає, через це дуже мало туристів. Хоча краєвид, архітектура такі самі, як в Ії, такі самі, як в Фірі. Да, мы идем туда. Вот туда? Ну да. О, вау. Как тебе, да? Выглядит не очень. Коротше, чат GPT нам сказав,
що краще йти від Ії до Фіри, бо там менше підйому. Але це все брехня. Таке враження, ніби ми крапкаємося нагору. Дуже важко. Але ми пройшли поки що десь 2,5 кілометри з 10. І пройшло вже півгодини. До речі, острів дуже маленький. Але йти по цим горам це важкувато, хоча зараз 10 ранку. Я не можу сказати, що спекотно, взагалі не спекотно. Просто чути, як в мене віддишка вже все. Ну, коротше, я думала, що буде просто йти по рівнині поміж гарних міст, типу там і ще якийсь. Ніфіга. Ми дійшли до якогось чекпоінту. Какая хорошая? Хорошая, то что, ну мы сейчас будем спускаться с горы. Класс, смотрите. Хочешь там сфоткаться? Ну, пойдемте. Тут селфи сделать все вместе. Ми нарешті дійшли до рівної доріжки, але нам потім отак і аж туди. Блін, отак от іти 2 години. До мене дійшло, що треба було просто намазатись SPF-ом, я це зробила. І також надягти просто купальник і все. І ти йдеш, засмагаєш. Бо я, наприклад, і як ми усі, ми вдягли шорти. У нас усіх ще більше посилиться ця засмага городська. Коротше, лайфхак – купувати кросівки і надягати купальник і намазатися SPF-ом. Ми дійшли до першого магазину і купили водичку за 1,5 євро. Йшли по такій гарній дорозі і зараз почався треш. Дівчата порівнюють з походом на Говерлу, але тут ще каміння дуже сковське. І нам показали Google карти, що до нашого місця треба 100 метрів іти вгору і всього 4 метри вниз. От там Ія, і ми прийшли звідти. Так, нам туди. Нам ще трошки, 2 кілометри. Ми підіймались і вийшли на таке чудове. Оя, Ія. Блін, ну тут неймовірно. І це ось блакитний купол. Як ви можете побачити, не всі міста Санторіні схожі на Ію чи Фіру. Просто решта острова – це вулканічні скали поля, де будувати складно і дорого. Ґрунт нестійкий, тому що часто трапляються землетруси. Тому в містах, як Піргус чи Камарі, де ми проходили, менше будинків. Тут люди живуть спокійним життям, вирощують виноград, оливки, живуть серед старих вулканічних ландшафтів. Вау! Сколько стоит? 5 евро за 5 штучек. Ну это хорошая цена. Класс. В Варшаве 7 евро, 7 злотых стоит штучка. 6, 7 злотых, 4, это если со скидкой. Мне не нравится. Неплохо, ты знаешь, в батончиках прям невкусно. Он как горький, Да. а здесь такой Они сочний бывают прям. разные. Даша пішла купляти ще інжиру. Угу. 5 євро коштує. Там ще виноград продається і червоний то арбуз, так? Да? Наче арбуз там ще був. Ми все ніяк не дійдемо нам туди. Ага. Бур'ян по-санторінськи. Я не знаю, що це. Ми вже нарешті дійшли до Фіри. І дорога зайняла рівно 2 години, зараз 12, а ми вийшли о 10. З цікавого те, що ми вже давно дійшли до Фіри, але вона настільки велика, більше, ніж вона. І нам іти до місця, котик. І нам іти до місця, де ми залишили машину на паркінгу, ще десь 1,5 кілометри.
приїхали в порт. Зараз шукаємо лодочку, котра нам потрібна, на яку ми записалися на круїз. Маші скинули точну геолокацію, тож ми туди йдемо. Так цікаво, ми прибули в порт і ми не скористувалися трансфером, адже це займає безліч часу забирати інших людей з готелей. Ми приїхали самі на точку, де потрібно з усіма зустрічатися біля ATM-у, і крім нас тут нікого немає. Але нам два гіди сказали, що ми стоїмо в правильному місці, нам просто тут треба чекати. Ми трошечки сподіваємося, що ми тут будемо самі, в нас буде private boat, але подивимось. Спірідакос є. Да, компанія називається Spiridakos, більше ми нічого не знаємо, куди йти, що робити. Але відправляємося ми о 3:30, а зараз 2:50, тож тут дуже багато лодочок, дуже пахне рибою, спекотно, до речі. І так, ми на катамарані. Відео без мікрофону на цей раз. Зараз трошки проведу екскурсію, єдине, що трошки хитає. Тому ось так. Оце ніс, він такий подвійний. Тут можна теж лежати на сітках. Такі стільці, офігезний вид. Надя є. А Даша пливе з телефоном, щоб нас засняти. Подвиг. Ё-моё. Мы не придумали, как нам сесть. Давайте, чтобы даже было. Девочки, ну я скажу, тут так нормально, высоко. Просто мы с Надей будем чилить. Да, ви як будто на місці, буквально. Я не плыву, я стою, типа. Що там ще дають? Я больше ничего не спрашивала. Ага. Я на драйвайн сказала, да. Понятно. Ой, так и так. Коротше, тут нам гід розказував якісь цікаві історії та факти, але ми їх не зрозуміли. Ми не розібрали його англійську через шум моря, мотору, і взагалі дуже погано було все чути. Коротше, отут ми припливали поміж двох вулканів. Олеа Камені та Неа Камені. А Неа Камені ще активний. Останнє виверження було у 1950 році. Біля нього тепла помаранчева вода з сіркою, там навіть можна покупатися. Далі я буду багато разів казати, що там срібло, але там не срібло. Ми сплутали, гід казав сілвер, але насправді він казав сульфур. Тож не вірте моїм словам, там немає ніякого срібла, очевидно. Там дуже багато сірки, і тому там не можна купатися вагітним і купатися з прикрасами. Коротше. Прикраси можуть почервоніти. Привіт, привіт! І всі люди, котрі покупались, вони мають помитися перед тим, як йти на борт, щоб змити з себе це срібло. Двигайтесь. Yeah, all the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Yeah, all the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for tonight. That would be the best therapy for me. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. It's
Надя пливе з телефоном, щоб нас фоткати з яхти. Блин, мне показалось, сяду. что у нее даже пауэрбанк, вот этот провод, поняли? А как проходит у вас конец рабочего дня? Помахайте, девочки. Ну, считаю на чиле максимально, правильно? Ёлки-палки, вообще, песня. Вон девчаточки. Вот так вот, я тут вообще кайфую. Ми з Машою перевдяглись, у нас вже сансет. Неймовірне світло саме для фоток, тож ми фотографуємось. І в нас прям контент. Буде дуже класно. When you're tired, when you're lonely, you can just reach out and on. No, I'll be there. I'll help you weather the storm. No, I'll be there. I'll help you weather the storm. Отак виглядала наша яхта, на якій ми плавали. І ми з дівчатами були ось там, в першому ряді. Ми вже йдемо назад до нашої машини. Це було класно, мені сподобалось. Було безлімітне вино, їжа і море. Да, було дуже класно. Ми каталися з 3 години дня до 8 години вечора. Тобто загалом 5 годин. І вони дуже швидко пройшли. Ми зупинялися в 3 містах, щоб поплавати, поїсти. У нас була вечеря, дуже смачна. І тут такий порт, дуже багато різних корабликів. Я думаю, це не єдиний порт. Тут настільки багато корабликів, що мені навіть здається, що можливо він найдешевший, бо він знаходиться на південній частині острова. І до нього трошечки довгувато добиратися і від Фіри, і від Ії, і взагалі. Але гарно. Тут в нас Марі, taking pictures. Так, Маш, ну вот же свободно и лежать. Сюжа, я сюди. Я не люблю лежать там далеко. Хочу ближе к народу. К своим людям родным. Вот это контент, который мы заслужили. Ми вже з дівчатами в літаку летимо до Варшави. В Варшаві ми будемо 1 день. Потім завтра в нас потяг до Хелму і від Хелму до Києва. В Києві ми будемо о 6 годині ранку, в понеділок. До речі, так виявилося, що Маша сидить зі мною, нам пощастило. Надя помінялась з кимось, її попросили, і так виявилося, що людина, яка просила помінятися місцями, сиділа позаду нас. Ми зараз дивимося фотографії за останні декілька днів, бо ми не встигли їх подивитися. Летіти на 2,5 години. Тож, так.